Вашу картку заблоковано. Назвіть її останні 4 цифри. З такою вимогою днями зателефонував невідомий до дніпрянина Олександра. Представилось як служба безпеки банку. І сказали, що мою картку заблоковано через те, що були 3 спроби змінити пін-код. І спитали, як давно я користувався карткою, чи не давав я її третім особам. Та Олександр відразу запідозрив неладне. Говорить, збентежила ламана мова співрозмовника. В інтернет-мережі виділять ці дані для розрахування? Ні. Добре, зазначте 4 останні цифри картки для ідентифікації системи як власника. Та замість цього Олександр поклав слухавку. Відразу я набрав службу гарячу лінію банку, в якому обслуговуюсь, спитав номер телефону, продиктував, вони перевірили і сказали, що це шахраї, це не їхній номер. У кіберполіції ж розповідають, схема не нова. Від людини потребують дані її картки, а саме номер, дату дії та CV-код, який знаходиться на зворотній стороні, під будь-яким приводом. Або можуть отримати доступ до онлайн-банкінгу завдяки тому, що людина назве свій пароль до свого онлайн-банкінгу. Правоохоронці додають, нині дніпряни рідше потрапляють на гачок до банківських шахраїв, але водночас закликають не втрачати пильність, адже аферисти продовжують полювати на необачних жертв. Телефонують, представляються там працівниками банка, говорять, що знімають гроші з моїх карток. Мені дзвонили, представлялися як працівники банку, намагалися виманити пароль від картки та останні 4 цифри. Шахраї дзвонили з різних банків, представлялися співробітниками і різними методами намагались обдурити і таким методом отримати особисті дані. Отримати дані і таким методом витягнути гроші. То що ж робити, якщо шахраям закуртіло поспілкуватися з вами? Треба класти слухавку краще всього, перетелефонувати на гарячу лінію банку і спитати, чи дійсно щось відбувається, якщо ви маєте сумніви. Зазвичай взагалі не телефонують ні представники банку, ні служба безпеки з подібних приводів до власника банківської картки. А якщо вашу картку і заблокують, то навряд чи дзвонитимуть, розповідають у кіберполіції. У таких випадках вам скоріше доведеться самостійно звертатися до банку, а не навпаки. Бути обачними вам бажають Ніколь Савченко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».